Хмельничанка Олександра Наумова вже півроку не користується поліетиленовими пакетами. Перейшла на паперові, адже вони екологічно чисті, а я за збереження довкілля. І я не хвилююся, якщо я цей пакет загублю чи викину, він абсолютно ніякої шкоди довкіллю не принесе. Валентина Барбарук вже рік займається виробництвом пакетів з крафтового паперу. Співпрацює з закладами харчування Хмельницького, але її продукція орієнтована й на інші сфери. Дані пакети ми можемо використовувати як для батонів, так і для булочок. Ми можемо і косметику пакувати, і вироби хендмейд, ручної роботи, і медичні препарати можемо пакувати. Папір для харчових продуктів, він іде з першого гатунку, він вторично не перероблений, він і відносно дорожчий. Валентина Барбарук додає, матеріали замовляють в українського та закордонного виробника. За місяць виготовляють близько 300 тисяч виробів. Попит збільшився, але, от, чесно кажучи, от карантинні зараз ці обмеження, то трохи піцерії, різні пекарні, вони під час карантину прикривались і, відповідно, і не менше був використаний паперовий пакет. Еколог Юрій Резніков каже, паперові пакети, на відміну від поліетилену, не несуть шкоди довкіллю. Вони піддаються повторній переробці, але вони, навіть якщо попадають на навколишнє природне середовище, то є природний матеріал, який легенько розкладається без шкоди навіть на користь навколишньому середовищу. Тобто він не завдає ніяких негативних наслідків. На думку Юрія Резнікова, збільшення виробництва паперових пакетів не призведе до збільшення вирубування лісів. Питання щодо поводження з побутовими відходами, зокрема поліетиленовими пакетами, одноразовим посудом, наразі на законодавчому рівні не вирішено, каже заступниця начальника управління торгівлі Світлана Гаврилюк. Місцеві ради вирішують це питання на регіональному рівні. Виконавчим комітетом Хмельницької міської ради було прийнято рішення виконавчого комітету про використання поліетиленових пакетів в об'єктах торгівельної мережі та на ринках міста Хмельницького. Цим рішенням рекомендували суб'єктам господарювання пропонувати покупцям альтернативу поліетиленовим пакетам, одноразовому посуду, це екоторбини, папір. Мета цього рішення, додає Світлана Гаврилюк, звернути увагу хмельничан на використання поліетиленових пакетів у своєму повсякденному житті. Було проведено семінар, такий широкий, потужний, який було запрошено представників суб'єктів мережевих магазинів міста, ринків. Також було направлено близько 200 листів суб'єктів господарювання, які здійснюють торгівлю продовольчими товарами, з проханням, на яких було звернуто увагу, що прийнято таке рішення, і з проханням його імплементувати в своїх об'єктах торгівлі. Діана Колесник, Валерія Ковальчук, Михайло Жила, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.